Це свідчить лише про одне, що тема захист бізнесу, рейдерство, тиск на цей бізнес, вона з часом не лише не угасає, а й набирає кожного дня нових обертів. І наша з вами задача всіх присутніх, спікерів, учасників, і в першу чергу це все робиться для власників бізнесу, показати їм ті дієві механізми, які склалися під час нашої з вами діяльності. Не просто проговорити теоретичні аспекти, як в принципі може бути, а назвати прикладні аспекти, озвучити свої перемоги і поділитися з ними, з учасниками. Я почну з того, що хочу звернутися, я не знаю, я думаю, що тут я знаю, що тут є багато представників власників бізнесу, донести до них свою думку, яка полягає в наступному. По-перше, проти вас постійно, регулярно вживаються певні протизаконні і негативні заходи. По-перше, це залежить від того, що ви працюєте, отримуєте прибуток. Дуже багато нечистих на руку або ваших конкурентів, або ваших навіть партнерів, і дуже часто держава в особі певних окремих своїх представників, це контролюючі правоохоронні органи, хочуть змусити вас поділитися своїми активами, майном, правом на це майно. І одна порада, яку ми завжди озвучуємо і в першу чергу починаємо бесіду зі своїм клієнтом, це те, що ніколи, запам'ятайте, ніколи не потрібно виконувати незаконні вимоги держави чи ваших будь-яких абонентів, конкурентів. По-перше, це ваша репутація. Серед ваших партнерів, на вашому ринку, серед цих же самих правоохоронних контролюючих органів. Ну, якщо на вас, як на власників бізнесу, для того, щоб заволодіти вашими активами, майно, буде витрачено багато їх ресурсу, і це не призведе до результату, ну, очевидно, що в наступний раз всі досить добре подумають. Іти до вас чинити з такими незаконними вимогами. І, по-друге, це те, що якщо ви виконаєте їх, тобто сторона ваша, опонент, досягне свого результату, так ми цю проблему не подолаємо ніколи. Будемо постійно в такому ключі збиратися. Тому, переходячи до практичних аспектів, я хочу, виходячи з цього, розподілити це поняття рейдерства і тиск на бізнес на дві окремі категорії. Ну, в першу чергу є класичне рейдерство, це бажання ваших партнерів або конкурентів заволодіти, знову ж таки, вашим бізнесом агресивним методом, шляхом життя різних, абсолютно різних, в тому числі за допомогою тиску держави, методів, щоб досягнути своїх результатів. І так званий тиск на бізнес, від якого ми всі захищаємо, це бажання окремих, як я вже сказав, представників держави, особі правоохоронних контролюючих органів, створити вам перешкоди в вашій діяльності для того, щоб або змусити вас позбавитись частини ваших активів, або для того, щоб виконати чиєсь абсолютно незаконне завдання, прохання, побажання, або для того, щоб, вибачте, в кавичках, змусити вас дружити з ними. Тому, як вже з чого я почав, знову ж таки наголошую, що в жодному випадку на це не потрібно погоджуватися. Все ж таки, як я вже озвучив, перейдемо до практичних аспектів, на прикладі практичних кейсів, я озвучу, які є все ж таки дієві, напрацьовані на практиці методи з цим боротьби. Перший кейс, він стосувався компанії, яка займалася актуальним на даний час питанням зеленої енергетики, і в одного з керівників прокуратури в регіоні виникло бажання заволодіти частину активів цього підприємства. Напряму воно було озвучено. Після того був поданий за його ініціативою абсолютно безпідставний позов до суду для того, щоб все питання стосувалося земельної ділянки і електростанції, яка побудована фотогальванічною. Прокурор подав позов до суду, паралельно ініціював, як це завжди робиться, кримінальне провадження. В рамках забезпечення позову було арештовано майно, арештована ця електростанція. І найбільше, і, на мою думку, найцинічніше в цьому є те, що цей прокурор дочекався моменту, коли вона була збудована вже. Вона вже працювала, приносила прибуток, лише після того був цей позов до суду поданий і ініційовано абсолютно незаконне кримінальне провадження. Тому в сжаті терміни досить потрібно було пропрацьовувати якийсь механізм, як з цим боротися. Була сформована відповідна правова позиція, була виграна справа в суді,
було ініційоване відносно замовників цієї всієї ситуації кримінальне провадження, в рамках якого їх дії було оцінено правоохоронним органом. І як результат, через рік роботи, цей час був дуже довго, да, як йшла судова справа, через рік роботи прокурор органу прокуратури більше не працював, а підприємець продовжує отримати прибуток зі своєї діяльності. Тому, знову ж таки, з чого я починав, ніколи не потрібно виконувати абсолютно незаконні вимоги цих осіб. Ви ж самі породжуєте, я маю на увазі власники бізнесу, цю ганебну практику. І проблеми це укоріняються. Наступним прикладом є, знову ж таки, це був приклад з боку тиску держави. А є все ж таки поняття класичного рейдерства, коли вашими активами, активами власників бізнесу, саме вони. Ситуація, що складається для дуже багатьох присутніх, це робота. Захищати людину, представляти її інтереси, представляти державу в цьому питанні. А для власників бізнесу це особисте питання. Саме вони відчувають весь тягар цього. Я не говорю зараз про фінансовий, матеріальний. Є ще тягар, який дуже важко в матеріальному плані оцінити. Це їх емоції, це їх час витрачений, це їх стан в їх колективі і все інше. Тому наступний приклад стосується фінансової компанії, яка також є одним із учасників ринку. І правоохоронці тут же, знову ж таки, на за бажанням їх конкурентів, які з цього ринку хочуть витіснити, ініціювали абсолютно слідчі дії примусові під кримінальне провадження, що дуже часто буває, кримінальне провадження не стосується цього підприємства, чи взагалі тих фактів, чи тієї роботи, якою вони займаються, проводять слідчі дії, вилучають майно. А потім за поверненням цього майна вже якісь свої вимоги. Дуже часто ми стикаємося з тим, що всі наші, начебто ми розробили правову позицію, пішли до суду, пішли, написали туди скаргу, написали заяву про злочин, а це все не ті. Тому кожна ситуація, вона є окремою, потрібно обирати для себе, виходячи вже з тих супротивів, які проти вас діють, саме той механізм. В цій ситуації все було банально просто, були отримані відповідні рішення судів з однієї сторони просто, а з іншої дуже складно. Так як у наших опонентів є великий процесуальний механізм, який їм надає кодекс, багато дуже можливостей проводити слідчі дії і все інше, у нас є лише бажання захистити клієнта. Тому в цій ситуації було подано безліч скарг, безліч заяв про злочин. Не працювало нічого. Як показав час, одним рішення суди було, які не виконувалися, а допоміг в цьому офіс, і, точніше, рада бізнес-омбудсмена нам. Була подана відповідна скарга. В них завжди є позиція з цього приводу. Я знаю, що представник ради бізнес-омбудсмена був учасником іншої секції. Да? Тому в них завжди є позиція, що є кримінальне провадження, ми туди не втручаємося, є процесуальна самостійність. Але в цьому питанні, що стосувалося тимчасово вилученого майна підприємства, це кошти, це фінансова компанія, в касі підприємства були вони вилучені. В цьому питанні вони звернулися до всіх компетентних органів, до яких зверталися ми, і це принесло свої результати. Ось ще одна порада. І третій приклад, це приклад все ж таки класичного рейдерства, коли є велике підприємство, великий будівельник, який об'єкт будівництва в центральній частині міста Києва, і конкуренти захотіли за абсолютно якусь там нікчемну вартість ним заволодіти. Для цього були всі надані, всі вжиті ними заходи, об'єкт будівництва блокувався майже рік. Були висунуті вимоги незаконні, було спалене майно цього підприємця і все інше. Тому в цьому випадку на допомозі стала лише взаємодія з правоохоронними органами. Ми теж з однієї сторони говоримо і наголошуємо, що окремі представники цих органів користуються негативно і зловживають своїми правами, але все ж таки є позитивні приклади, які нам дають можливість сподіватися, що колись ми в цьому плані порядок наведемо. Як наслідок, була співпраця абсолютно повна з правоохоронними органами, був окреслений відповідний план і механізм розслідування кримінального провадження. На даний час 8 фігурантів, справа у них слухається в суді. Підприємець працює, отримує прибуток, а люди, які хотіли заволодіти його майном, отримали адекватну реакцію. Я вже бачу, що час закінчується. Тому, закінчуючи свій виступ, я хочу
звернутися до вас, як ми все ж таки представники в тій чи іншій частині власників бізнесу, це питання виключно їх, особисте. Для нас з вами це робота. Ми не повинні це забувати. І використовувати свої діяльності. Дуже дякую. Дякую, Дмитро. Дмитро нас налякав страшними подіями, спаленим майном, неправомірними діями правоохоронців. Дмитро, які 5-6 ваших порад як практикуючого адвокату щодо безпосередньо дієвих механізмів захисту бізнесу? Таке резюме. В першу чергу, щоб ви порадили основні моменти. Дякую. В першу чергу є таке прислів'я, що рветься там, де тому. Приходять туди, якщо ми говоримо про класичні якісь там захоплення майна, ще чого, де є проблема. Є проблема, можливо, дуже часто не бувають. В якихось документах, в якимось відносинах і ще в чомусь. Тому тримайте завжди порядок, як в своєму бізнесі, як в своєму майні, так і в своїй голові. Це перше. Повинен бути завжди скрізь порядок. Друге, повинно у вас бути все ж таки у нас юридичний форум належна юридична підтримка в будь-якій ситуації. Не коли вже що сталося, а заздалегідь. Знову ж таки, стосується першого питання, що тримайте порядок, маєте завжди до кого звернутися. Третє, про що я вже наголошував, ніколи за жодних умов не виконувати жодних незаконних вимог, кого б то не було. Тоді ми цю проблему взагалі ніколи не подолаємо. І четверте, тому що цим закінчу, в будь-якій ситуації, яка склалася, є вона абсолютно незаконна з захистовою, з захоплення вашого бізнесу, у вас, як у нас, вибачте, як практикуючих юристів, повинна бути своя правова позиція. Бо не лише голослівно, сказавши, що всі негодяї, а в мене все добре, ми так далеко не заїдемо. Тому завжди належним чином виконуйте свої як юристи обов'язки, підвищуйте свою кваліфікацію. І п'яте, приймайте участь в таких форумах. Я думаю, що це буде корисно для всіх. Дякую, дякую, Дмитро. Я запрошую для доповіді наступного нашого доповідача Ірину Дмитрівну Кондратову, суддю Верховного суду. Будь ласка. Зараз ми налаштуємо презентацію. В нас спори щодо визнання протиправними реєстраційних дій, скасування рішень про державну реєстрацію реєстраційних записів та наказів Мін'юсту щодо скасування реєстраційних записів за позовами до державних реєстрів. До державних реєстраторів чи Мін'юст розглядалася переважно судами адміністративної юрисдикції до 2018 року. В вересні 2018 року було прийнято дві постанови Великої Палати, згідно з якими Велика Палата змінила юрисдикційну належність таких категорій справ, застосувавши єдиний концептуальний підхід, який не залежить від того, чи йшлося про реєстраційні дії або записи, вчинені на підставі закону про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, чи закону про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Одна постанова це було 4 вересня 2018 року в адміністративному провадженні. Інша була з приводу господарської юрисдикції. Також в цих постановах було вказано, що спір про скасування рішення запису щодо державної реєстрації права оренди земельної ділянки має розглядатися як спір, що пов'язаний з порушенням цивільних прав позивача на земельну ділянку іншої особи, за якою зареєстровано аналогічне право щодо тієї ж земельної ділянки. Належним відповідачем у такій справі є особа, право на майно якої оспорюється та щодо якої здійснено аналогічний запис
у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Участь державного реєстратора в якості співвідповідача, якщо позивач вважає його винним у порушенні прав у спорі, не змінює його цивільно-правового характеру. В цій же ж постанові, яка розглядалася Великою палатою, яка стосувалася адміністративного судочинства, було прописано відступ від 9 попередніх постанов, тобто була змінена юрисдикція. Скасування державної реєстрації права належне одній особі за заявою іншої особи в порядку адміністративного судочинства не дозволяє остаточно вирішити спір між цими особами. Тобто це був також висновок вказаний в цій постанові, який потім проходив через ці наступні, через цю наступну практику Великої палати. Також, як я вже казала, 4 вересня того року, тобто це було в один день, було приймалася ця постанова. Вже стосовно закону про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, була також прийнята і було вказано, що спір між учасниками юридичної особи без спір учасників юридичної особи з цією юридичною особою щодо скасування запису в ЄДР є корпоративним спором і підлягає вирішенню за правилами господарського судочинства. Вимога про визначення визнання неправомірними дій державного реєстратора, знесення в ЄДР відомостей щодо достовірності яких виникли корпоративний спір, має похідний характер від корпоративного спору та залежить від наявності самого порушеного права, яке підлягає захисту в ефективний спосіб. Тобто у нас Велика Палата хотіла сказати, що не треба ходити окремо оскаржувати реєстраційні дії та потім вирішувати спір, які пов'язані, не пов'язані з реєстратором. Питання стояло в тому, що для ефективності треба було розглядати це загалом в одному провадженні. Велика Палата, визначаючи характер спору як приватно-правовий, орієнтувалася на суть спору, а не на визначений позивачем суб'єктний склад учасників справи. Крім таких спорів, які стосувалися реєстрації стосовно корпоративного законодавства та реєстрації там, прав на нерухоме майно або обтяжень, я хочу звернути вашу увагу, це два різних закони, тобто змішувати їх не потрібно. Але застосовується загальний принцип, який стосується того, що оскаржувати треба не в адміністративну юрисдикцію, а звертатися або в цивільну, або в господарську, в залежності від того, який є спір. У нас ще, крім цього, є накази Міністерства юстиції, так, коли подається скарга на реєстраційні дії, розглядається згідно порядку, і після цього вже сторона, яка не згодна з цим наказом, де оскаржувати до суду цей наказ. Тобто це, знову ж таки, інший вид спорів, це не той вид спорів, про який, як казала до цього, реєстраційні дії там, де є реєстратор, і там, де є наказ Міністерства юстиції. А в нас вже більш-менш з приводу юрисдикції визначена практика, яка стосується оскарження наказу Міністерства юстиції стосовно реєстрації прав на майно або обтяжень. Але в нас немає ні одної постанови Великої Палати з приводу оскарження наказів Міністерства юстиції, які стосуються скасування реєстрації в корпоративних правовідносинах. До чого я це кажу? Коли в нас застосовується такий загальний принцип стосовно реєстрації і по тому закону, в нас адміністративні суди закривали провадження, те, що скасалося корпоративних спорів, і передавали ці справи на розгляд до господарських судів. Ми приймали, розглядали, у нас не виникало ніяких питань до якогось часу. А зараз у нас на палаті виникло питання з приводу того, чи повинні розглядати це ми, чи ми повинні, чи це повинна все-таки ж бути адміністративна юрисдикція, оскільки в чому проблема? Одна вимога скасування наказу Міністерства юстиції. Тобто у нас є думки різні. Частина вважає, що це, якщо оскаржиться тільки наказ Міністерства юстиції, і де немає іншої матеріальної вимоги, і не залучені відповідачами особи юридичні або фізичні, на користь яких було скасовано реєстраційні дії, чи проти яких скасовані реєстраційні дії, в залежності від ситуації, то ці спори повинен розглядати адміністративний суд. Частина вважає, що ні. Достатньо того, що є наказ Міністерства юстиції визначено як відповідач, і вже ми можемо це розглядати. В палаті, яка розглядає у нас земельні відносини з правом власності, де є пряма позиція Верховного суду, Великої палати Верховного суду, таких питань взагалі не виникає. У нас корпоративна палата особлива, питання в нас є, прямого висновку Великої палати нема, і зараз у нас в
передана ця справа на вирішення корпоративної палати. Це справа приймалася, ухвала про передачу приймалася під моїм головуванням, я була доповідачем, але якщо ви відкрите цю ухвалу, ви подивитесь, що вона була виготовлена іншим суді, оскільки в мене окрема думка, просто вона ще не виготовлена, її немає в реєстрі. Тобто у нас виникло питання в тому, що ми не можемо розглядати тільки дії, тобто наказ Мін'юсту. Тому 6 жовтня це буде перше засідання, коли ми будемо ставити це питання, розглядати. Я не можу сказати, що 6 жовтня вже буде вирішено, скоріше ні. Я навіть не можу прогнозувати, що може бути в подальшому. Можливо, ми будемо звертатися до Великої палати для вирішення виключної правової проблеми. Можливо, ми якось самі її вирішимо, але от як, ну це звісно, ну, звісно, що це ніхто не може сказати, тому що у нас ще слухання палатою не відбувалося. І тому, поки ще ця справа не розглянута, у нас діє практика, тобто було 5 вже рішень з цього приводу нашого Конституційного господарського суду нашої палати, де, в принципі, ми розглядаємо оскарження наказів Міністерства юстиції без залучення інших співвідповідачів і без вирішення іншої матеріальної вимоги. Так, якось так. Тому ми наразі в підвищеному стані, ну, не ми, ви в підвищеному стані знаходитесь, а ми розмірковуємо. Дякую. Дмитрівні, щодо формату нашої роботи, дорогі колеги, записуйте свої питання, які виникають під час доповідей. Після того, як ми пройдемо всі доповіді, дамо всім нашим доповідачам викласти ту інформацію, яку вони для нас підготували. Потім буде час для постановки запитань нашим доповідачам. Дуже дякую. Наступного я представляю. Доповідача – це Віктор Дубовик, керівник офісу протидії рейдерству на правах департаменту Міністерства юстиції. Ми з Віктором зустрічались неодноразово, так, неодноразово на всяких антирейдерських заходах. Ні, на рейдерських не зустрічалися. То я в масці прав. Не знати, да. Хочу зазначити, Віктор вже давно являється визнаним фахівцем цього вузького питання. Дуже приємно, що в Міністерстві юстиції питанням антирейдерської політики та антирейдерству приділяють особливу увагу, що виділили окремий департамент, його так красиво дали найменування «Офіс протидії рейдерству». Я зачитаю, що за завдання підрозділу, який займається Віктор, це дуже цікаво, щоб готувати до нього питання, ну і з більшою цікавістю його слухати як фахівця. Основні завдання Офісу на правах департаменту Офісу протидії рейдерству у складі Міністерства юстиції України. Офіс у межах повноважень забезпечує виконання завдань, покладених на Міністерство юстиції України щодо реалізації державної політики у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, державної реєстрації юридичних осіб, громадських формувань, що не мають статусу юридичної особи та фізичних осіб-підприємців. Дуже важливо, що Віктор є таким драйвером для внесення пропозицій по антирейдерським таким внесення антирейдерських норм в законодавство України, яке буде представлено Мін'юстом як суб'єкт законодавчої ініціативи. Користуйтесь цим для постановки потім запитань. Віктор, вам слово. Дякую. Дякую, шановні присутні. Доброго дня всім, доброго вечора вже майже. Насправді, мені здається, що зараз була найцікавіша наша дискусія з пані суддею, тому що та кількість запитань, яка виникла в мене під час доповіді, дуже змістовна. Насправді, всі ці проблеми, які були висвітлені, вони нам відомі Міністерству юстиції. Нам дуже цікаво спостерігати за розвитком судової практики щодо оскарження наших наказів. Відслідковуємо, також певним чином занотовуємо, робимо свої узагальнення. І з вашого дозволу я наприкінці свої люди кілька хвилин запитаю до вас. Що треба почати? 19
рік у нас сталася ліквідація акредитованих суб'єктів державної реєстрації комунальних підприємств. Скажіть, будь ласка, нас лякали тим, що після їх ліквідації в нас буде нестача державних реєстраторів і будуть стояти черги до кожного з державних реєстраторів приватних нотаріусів. Хтось стояв колись в черзі з 2 листопада 2019 року для того, щоб провести державну реєстрацію. Я таких людей не знаю. Дефіциту на ринку не виникло. Питання, для чого з 16 по 19 рік нас було запускати таких акредитованих суб'єктів державної реєстрації, як комунальні підприємства? Тому що по адвокатам було більше роботи. Напевно, це правильна відповідь, але мені здається, що адвокатура також отримала після цього запровадження дуже великий геморой, дуже великі проблеми. Тому я, як колишній представник адвокатури до державної служби, можу вам сказати, що безпосередньо стикався з тими проблемами, які вчинялися державними реєстраторами комунальних підприємств. І такі проблеми, як вони вчиняли з 19-го року, ще досі ми, як Міністерство юстиції, як орган відповідальний за безпеку державних реєстрів, розгрібаємо. Чому? 16-19 рік, відповідно до відомості державного підприємства НАІС, яке відповідає за безпеку державних реєстрів, 80% реєстраційних дій проводилося саме цими комунальними підприємствами. Хто займається безпосередньо сферою державної реєстрації і працює з відомостями державних реєстрів, коли відкриває дії 2019 року, надаючи своєму клієнту певний аналіз того, що відбувалося з його майном на протязі всього періоду до моменту, коли воно стало цікавим для клієнту, він вбачає, що частина реєстраційних дій проводилася без жодних документів, частина реєстраційних дій проводилася при порушенні територіальності, при порушенні при наявності заборон і так далі. Виникає питання, а якщо у нас безпека державних реєстрів залежала від комунальних підприємств і від людей, яких ніколи не існувало. Я спитаю, комусь відоме прізвище Прошкін? Хтось чув його? А це державний реєстратор один комунального підприємства, який провів найбільшу кількість реєстраційних дій в історії країни. Найбільшу. Після його ліквідації комунальних підприємств досі жодному реєстратору чи приватному нотаріусу не вдалося побити його рекорд. А знаєте, в чому проблема? В тому проблема, що такої людини не існує. Її не існує. Ключ видавався людині, коли ніколи не була ні на території України, не була ні громадянином України, ніким вона не була. Це фантом. Цей фантом вчиняв дії з вашим правом власності, з правом власності ваших клієнтів. Тепер ми переходимо до того адміністративного порядку оскарження, який в нас наразі діє. Отримуючи скарги досі, в 2021 році, ми розуміємо, що часто, дуже часто оскаржуються перелік реєстраційних дій, який вчинявся з 16-го, 17-го, 18-го років. На жаль, адміністративний порядок не передбачає, як в процесуальних кодексах судових, такого розуміння, як позовна давність. І ми там визначаємо, у нас 60 днів з моменту, коли особа могла дізнатися або дізналася про порушення своїх прав. Це вам для замітку, коли будете писати до нас скаргу раптом, у нас є присічний термін 60 днів. І дуже важко аргументувати, чому ви оскаржуєте дії 16-го року і не знали про них вже протягом 5 років. Але тим не менш такі випадки бувають, і адвокати намагаються нам це пояснити. Так ось, коли до нас оскаржують такі реєстраційні дії, ми відкриваємо державний реєстр. Яким чином відбувається засідання нашої колегії? Ми збираємося, у нас є 21 людина в центральній колегії, та є також регіональні колегії, які були утворені напередодні відкриття ринку землі, через побоювання те, що будуть певні проблеми та будуть певні рейдерські захоплення саме через процедуру, яка в нас була дозволена з 1 липня. Забігаючи наперед, скажу, що такі виправдування не виправдувалися, на щастя. Ринок землі нас стартував доволі спокійно і, в принципі, ніяких рейдерських захоплень, які стосуються землі, яка була під мораторієм, на даний час не виникає. Так ось, ми відкриваємо реєстраційну дію і вбачаємо, що реєстраційна дія вчинялася без жодного документу. Так ось питання, коли людина йде оскаржувати до суду цю реєстраційну дію, як в нас було вже зазначено, що вона або оскаржується або в порядку загального судочинства, або в порядку господарського судочинства. А які вимоги заявляти? Просто скасувати реєстраційну дію? Чи скасовувати певний документ, на підставі якого була вчинена ця реєстраційна дія? Так проблема в тому, що такого документу не існує. І що тоді робити людині? Яким чином перереєструвалася, яким чином система державної реєстрації дозволяла проводити таку зміну власності без жодного документа. І таких реєстраційних дій, повірте мені, дуже-дуже багато. Ми переходимо до наступного етапу. Що у нас відбувається зараз? Це зараз, я маю на увазі, з 2 листопада 2019 року по 2021 рік.
коли в нас була ліквідована ця система державної реєстрації у вигляді акредитованих суб'єктів. Можу вам сказати з впевненістю, що кількість реєстраційних дій в країні з кожного року тільки збільшується. Ну, це, по-перше, свідчить про те, що в нас, в принципі, інвестиційний клімат, незважаючи на всі ті погрози, загрози і несприятливі випадки, тим не менш покращується. Це доволі показова статистика, як мені здається. У нас є певні просідання, і ми вбачаємо, що система державної реєстрації дуже тонко і дуже чітко відображає загальні економічні процеси, які в нас існують в державі. Наприклад, під час карантину у нас реєстраційні дії впадали до 10-15 на всю країну, при тому, що нормальна загальна статистика кожного дня наразі складає декілька тисяч реєстраційних дій. Ви розумієте, що карантин, в принципі, сказався на кожній зі сфери нашого життя, в тому числі і на сфері державної реєстрації. Протягом 2019-2021 років я вам можу з впевненістю сказати, що пластичного реєстраційного рейдерства у сфері державної реєстрації, а ми пам'ятаємо, що в нас є два закони про державну реєстрацію юридичних осіб та про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно. Так ось бізнесу, мені здається, все ж таки більше стосується сфери державної реєстрації юридичних осіб. Класичного рейдерства щодо юридичних осіб на даний момент у нас найбільший мінімум протягом усіх років існування адміністративної процедури оскарження протягом 5 років. Ми наразі отримуємо стосовно живих юридичних осіб, які є з активами, які є певним прибутковим бізнесом, 1-2 на місяць. Все інше в нас стосується сфери ОСББ, садівничих товариств, гаражних кооперативів і так далі. Тобто класичне реєстраційне рейдерство в сфері державної реєстрації юридичних осіб майже зникло. Є певні проблеми з реєстром речових прав на нерухоме майно, але вони стосуються таких сфер, як укладання договорів оренди в простій письмовій формі. Я думаю, багато хто з вас стикався з тим, що на даний час ця форма договорів проста письмова, вона підробляється як учасниками ринку аграрного, так і будь-якими іншими там власниками земельних ділянок і так далі. Це є проблема, але на даний час ініціативи Міністерства юстиції щодо запровадження обов'язкового нотаріальної форми посвідчення, вони є несприйнятними в розумінні бізнесу і основними стейкхолдерами, тому що це є наслідком для них значних фінансових затрат через послуги нотаріусів. Але тим не менш ми намагаємося запровадити все ж таки ці механізми іншим шляхом подолати. Наприклад, у нас є, переходимо вже до частини законопроектної роботи, у нас є законопроект 3774, який запроваджує обов'язковість проведення загальних зборів для юридичних осіб при припиненні договорів оренди і відносить їх автоматично до значних правочинів. Є певні супротив в парламенті, але мені здається, що ми зможемо його подолати, довести, що захист права власності, особливо напередодні після відкриття ринку землі і розуміючи, що договір оренди є на даний час підставою для переважного права купівлі такої земельної ділянки, що це є захистом для власників земельної ділянки і для орендарів. Мені здається, цей законопроект пройде, він пройшов вже перше читання з конституційною більшістю в 311 голосів в квітні місяці 2021 року. На даний час він планується до розгляду в комітеті, до другого читання в якості підготовки, і сподіваємося, що восени він буде прийнятий. І другий законопроект у нас є 3783, це щодо збільшення відповідальності за надання підроблених документів для проведення державної реєстрації. І сподіваюся також, що він пройшов також перше читання, і сподіваюся, що до другого він буде підготовлений якісно комітетом і також буде прийнятий. Я знаю, що в мене залишилося дуже мало часу, і я з вашого дозволу поспілкуюся з пані суддею, тому що є декілька цікавих питань, які мене дуже сильно хвилюють, як працівника Міністерства юстиції. Ви сказали про те, що в нас є напрацьована практика, я погоджуюсь, вона дуже правильна, щодо оскарження наказів Міністерства юстиції в порядку господарського цивільного судочинства, але є проблема в нас з судами перших двох інстанцій. Вони приймають такі позови до провадження, розглядають їх, і мене найбільше хвилюють питання забезпечення шляхом зупинення дії таких наказів. В нас дуже часто суди приймають, і поки воно дійде до касаційної інстанції, яка закриє 100% провадження, після рішення апеляції ми вимушені переглядати таку скаргу і застосовувати наслідки у вигляді скасування реєстраційних дій, які були проведені на підставі наших наказів. Що нам робити судами перших інстанцій? Я не можу вам відповісти, що робити судами перших інстанцій. У мене дійсно в практиці була така ситуація, коли
було прийнято постанова апеляційної інстанції. Ми ще в касаційній інстанції поки переглядаємо цю справу, то вже дійсно на виконання постанови апеляційної інстанції було там скасовано реєстрацію. Так, дійсно, це таке питання. Але якщо це для вас проблема, поки суд не знає, що це для вас проблема, оскільки до нас, наприклад, з такими питаннями не звертаються там зупинити виконання дії постанови чи ще такого. Тому поки треба звертатися, тоді ми будемо думати, що вирішувати такі заяви. Верховний суд формує практику. Так, ми розуміємо це. А наступне ще більш цікаве питання. В нас суди першої двох інстанцій почали займатися тим, що посовують заходи забезпечення позову шляхом зупинення дії записів, проведених про державну реєстрацію. Після отримання такого заходу забезпечення позову вони звертаються до державного реєстратора, який вимушений якимось чином з'ясовувати, що таке зупинення дії запису про державну реєстрацію. Вони її застосовують таким чином, що вони просто скасовують останній запис про державну реєстрацію і поновлюють той запис, який існував перед цим. Яка практика була Верховного суду з цього приводу, тому що не вдавалося, не дійшла жодна на даний час ухвала про забезпечення до касаційного оскарження? Практики нема, тому що не дійшла жодна заява до касаційної інстанції. Це стосується закону про фізичні і юридичні особи реєстрації. Ну, я так і зрозуміла, коли ви сказали, що поновлюється попередній запис, це я в палаті по корпоративних спорах, і в нас таких питань ще не було. Практику іншої палати я, на жаль, не знаю, але я вважаю, що якщо такі ситуації виникають і ви будете оскаржувати, тоді постійна інстанція буде приймати, розглядати, сформує якусь практику, це буде відповідь на ваше питання. З вашого дозволу. Дякую дуже велико. Я з вашого дозволу дав поспілкуватись двом державним службовцям. Але нам це дуже цікаво. Ми з вами вислухали цікаві питання щодо судового порядку та адміністративного порядку оскарження реєстраційних дій. Питання записуйте, будь ласка, і потім я дам час після того, як наші доповідачі наступні вже виступлять. Дмитро Сірко. Відомий адвокат, антирейдер, ну і взагалі хороша людина. Так що, спасибо йому за хорошу людину. Добрий день, колеги. У мене дуже цікава тема – захист інвестицій, взаємодія бізнесу та правоохоронних органів. Ну, я б, мабуть, тут взаємодія убрав би і більше бізнес та правоохоронні органи, тому що, ну, в наших реаліях з правоохоронними органами поняття взаємодійства – це дуже сложное. Ну, я попробую где-то как-то подвести, как с ними можно взаимодействовать. Итак, подходя к вопросу изучения, как можно все-таки защитить бизнес в условиях, в наших тяжелых условиях борьбы, я насчитал очень много общественных организаций, не государственных, государственных, которые занимаются защитой бизнеса. Офіс протидії рейдерству, Національна комісія з цінних паперів фондового ринку, Департамент кримінальної правової політики, ну і там такий великий перечень йде. 90% із всього цього списку – це європейські гранти. Як я написав у виводі к своєму виступленню, європейці захищають свої гроші, європейські гроші тут на території України, тому вони вимушені створювати різні громадські організації, щоб хоть как-то защититься в условиях развития бизнеса в Украине. Итак, первым на коллега, останавливаюсь на вас, в офис протидии рейдерству. Эффективный орган, проверенный неоднократно с нашей стороны. В большей части это было, конечно, до 2019 года, как вы сказали. Статистику взял из ваших официальных открытых ресурсов. Правильно, нет? Да. Ну, на самом деле очень радует статистика, которая говорит о том, что, ну, 50 жалоб – это, ну, очень такой маленький мизер, который вообще может быть. Если сравнивать до 2019 года, то беспредел с блуждающими, как говорили, кто говорил черные регистраторы, кто говорил блуждающие, кто потеряшки, масса вариантов. Ну, фантомы сейчас, я слышал, сейчас нотариусы начали уже появляться, тоже, которые, да, фантомы, которые есть там.
На меня есть знакомый фантом, я говорю, Дима, фантом. Разорвался. Да. Вот. Поэтому от себя хочу сказать большое спасибо офису протодиаредерсу, потому что ребята показывают действительно эффективность своей работы. Так. Ну, тут, опять же, статистика. Кількість рейдерських захоплень, які відбулись внаслідок несанкціонованого доступу до державних реєстрів, на сьогоднішній день з позиції статистики – ноль. Ну, это показатель, это круто. 50 в прошлом году, и в прошлом году 50 – это тоже очень хорошо, потому что видно, что ну, ребята работают, это эффективно. Итак, Департамент криминальной правовой политики за захист инвестиций офис Генерального прокурора. Это вообще шикарный орган, который создали 18.05.2001 году, офис Генерального прокурора. Они созданы тоже с целью защиты инвестиций в Украине. Но я подойду к этому вопросу в следующем слайде. Следующий слайд есть. 50 письмовых газивок. 5 проваджень закрыто, 80 кримінальних проваджень взято на контроль. 23 провадження стану судового розслідування заслухано керівника ОГП, наверное, ОПГ було правильно, та зорієнтовано на досягнення видимого результату в чітких часових межах. Возвращаємося в офіс протидіарейдерства, да, і в офіс генерального прокурора. Ну, ми всі, наверное, колеги з вами знаємо, да, що таке 50 письмова вказівка прокурора, 5 проваджень закрито, кримінальне провадження взято на контроль. Ну, а где результат? Если мы сейчас вернемся, дальше будет идти такой орган, как при Верховной Раде, Тимчасова слідча комиссия с питань захисту инвестиций. Там мы остановимся на этом аспекте и пообщаемся. Там ребята тоже показывают результаты. Эти, по-моему, раза два собирались, Дима, всего. Кто? Генеральный прокурор? Да, там очень серьезно. Премьер-министр приглашает. Аж два раза, по-моему, лет 10 собрались. 80 вказівок. Да, ну, подготовились. Это тяжело было. 80. Обратились ко мне, потому что 50 только нарисовал бы, где можно было поработать по защите инвестиций. Декларативный орган 100%. Да. Ну и всем нам известна Рада бизнес-омбудсмена, которая проверена, думаю, наверное, процентов 90 здесь коллегами в вопросах налоговой практики, в вопросах повернення майна після обшуку, коли не виконуються рішення судів. Економічний ефект – 220 мільйонів. Ну, теж ребята працюють дуже добре. Ніколи не лізуть туди, де їм не місце. Дуже чітко ставлять границю, знають о ній. Тому от себе теж рекомендую к ним обращатися. Хороше фінансування. Європейське. І не тільки. І не тільки. Очень сильно меня порадовала тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради України з питань захисту прав інвесторів. Знаю депутатів і знаю людей, які непосредственно в ній працюють ефективно. Но опять же, это тот случай, когда можно защищать через неевропейско финансируемые организации, да, через депутата Верховной Ради свои инвестиции. 16 обращений из 48. Ну, то есть не все берут подряд, а смотрят четко, выбирают, понимают. 16 кейсов успешных, 18,1 миллиарда гривен ценка инвестиций. Сумасшедшие деньги, как по мне. И 6 миллиардов гривен было разблокировано. Ну, работают эффективно. Так. Як визначено у звіті, за час роботи на адресу ТСК зверталися представники аграрних компаній, в тому числі переробної галузі, українські виробники, дитячого харчування. Ну, коротко, з якими проблемами обращались? Да? Це момент блокування неефективного досудебного розслідування і сложності взаємовідносин з органами місцевого самоуправління. Ну, опять же, земля, арести зі сторони правоохранительних органів, ну і так далі, тому подобне. Время поджимает, буду немножко ускоряться. Национальные суды. Единственный орган, который должен поставить точку в нашем несправедливом мире по взаимоотношению бизнеса и правоохранительных органов. Раз на раз не приходится, мы все это знаем. Я в конце приведу небольшую практику, которая сегодня буквально очень сильно долго смеялся. И продолжаю улыбаться, как у нас прокуратура Черниговской области пытается сформировать судебную практику.
пытается формировать судебную практику, которая уже установлена Верховным судом, говорят, ничего страшного, мы создадим новую в рамках уголовного. Вернемся, поговорим. Правоохранительные органы, ну, с ними все понятно, взаимодействие есть. Підсумок. У всех вышевказанных органов есть один пункт – это захищение инвестиций в Украине. Если мы открываем положение, везде первым пунктом будет стоять – захищать инвестиции, захищать громадян, ну и там красивые слоганы. Що робить Рада бізнес-омбудсмена? Так, вона допомагає вирішити питання в свавіллі правоохоронних органів або податкової служби. Що робить Департамент кримінально-правової політики захисту інвестицій Офісу Генерального прокурора? Він надає півсотні письмових вказівок, скасовує рішення про закриття 5 проваджень, ну і тому подобне. 80 кримінальних проваджень взяти під контроль. Що робить тимчасова слідча комісія при Верховній Раді? Скаржиться до Офісу Генерального прокурора на неефективне здійснення досудового розслідування з боку правоохоронних органів. Здійснюють депутатські звернення до керівників правоохоронних органів, поліції, на місцевих органів. Ну і також через адміністративний тиск, через коліна намагається вирішити питання для скаржника. Висновок може бути один. Якщо ви маєте бажання взаємодіяти з правоохоронними органами, одразу потрібно йти до недержавних організацій, котрі з європейських грантів допомагають бізнесу в захисті європейських грошових коштів. Ну, це от підсумок після того, як вивчив всі питання, пов'язані з захистом інвестицій, взаємодія бізнесу, правоохоронних органів. Взаємодія бізнесу, правоохоронних органів полягає тільки в тому, що вам потрібно, ви вимушені на них постійно скаржитись. От і вся взаємодія. З приводу того, що я казав, по поводу практику, яку намагається Чернігівська прокуратура встановити, вона зареєструвала кримінальне провадження по статті 212 Кримінального кодексу України. Інвестор зайшов в місто Чернігів, здійснив купівлю-продаж нерухомого майна. Володимир звернувся до органів місцевого самоврядування. Будь ласка, надайте мені оренду. Ну, як це вимагає закон. Місцеві органи влади 5 років нічого не робили, вони не реєстрували, вони відмовляли, шукали постійні підстави для відмови. Не реєстрували. Потім вони в 2020 році збираються і кажуть, так, а ви ж не платите? Так у вас збитки. 10 мільйонів ми вам нараховуємо. А вибачте, а як? Ну, звертається до прокуратури, прокуратура реєструє кримінальне провадження по 212 і каже про те, що це є податки. Оренда землі, яка не оформлена, це є податки. Верховний суд з цього приводу вже сказав чітко, да? Якщо не оформлена земельна ділянка, то це не є податком. Обласні органи вже 6 областей надали податкові консультації про те, що якщо не оформлена оренда земельна ділянка, це не є податок. Чернігівська прокуратура каже, що це є податок. Яким чином? Я не зрозуміло. Сьогодні я отримав нову новелу від судових органів, котрі сказали про те, що якщо у вас майно на 40 мільйонів, а цивільний позов до юридичної особи, думайтеся, до юридичної особи, від державної адміністрації до юридичної особи, складає 10 мільйонів, то це не є спір, тут не треба звертати увагу на співмірність та співвартість майна. Ну навіщо? Ну, ви не довели, що воно там стоїть 40 мільйонів по балансовій вартості. Ну, от такий у нас новела в Чернігівському суді, коли все небольший осередок прокуратури та судів і місцевої адміністрації вирішує питання на місці. Дякую. Якщо буде запитання, залюбки надам відповідь. Дякую, Дмитро. Дмитро так перемив кістки всім нашим антикорупційним органам. З цього я зрозумів, тільки бізнес-омбудсмен. Нормальні хлопці, так. До недержавних організацій потрібно звертатись. Суди і Мін'юст ми викреслюємо. Ні, так? Мін'юст був хороший. Адміністративний порядок, він самий такий швидкий, тільки 60 днів і забороняють в суд до цього звертатися. А то теж не розглядають. Дякую, дуже цікава статистика і дуже цікавий такий погляд практикуючого адвоката. Наступний наш доповідач Ілеонора Єрмець, радник керівника практики. Я таких букв навіть не дуже розумію, англійських. І роль комплаєнса. Я як грубий, брутальний кримінальний адвокат, я таких
красивих слів навіть не знаю. Зараз Елеонора може на прикладі поважної компанії Adder Haber розповість, що це за практика і що таке compliance і чим вони займаються і яка їх роль в мінімізації та управлінні бізнес-ризиками. Дякую. Добрий вечір, дуже дякую. Практика White Collar Crime розшифровується. Наступного разу приймемо до уваги, будемо писати повну назву. Що касається рисків і що касається комплаєнса, так як ми займаємося економічними преступленнями, ми працюємо в уголовному праві, непосередньо якісну з теми, скажем так, своеобразного уголовного комплаенса. Это тот продукт, который у нас родился, с которым мы работаем, и который у нас пользуется популярностью. Возможно, кто-то из вас возьмет для себя что-то полезное. Возможно, возникнут какие-то вопросы. Расскажу то, с чем мы работаем. Да, мы это называем, и этот продукт – это уголовно-правовой аудит бизнес-процесса. Что же нужно аудировать и проверять бизнесу для того, чтобы его сохранить с учетом тех уголовно-правовых вызовов, которые могут возникнуть. Те же следственные действия, те же уголовные производства и так далее. Мы выделяем несколько основных составляющих. Да? Они вот здесь вот указаны на слайде. Это у нас непосредственно часть по имуществу компании. Второй блок – это человеческий ресурс, это люди, это финансы компании, это репутация. И также это вопросы кибербезопасности. Непосредственно мы выделяем также это в отдельный блок. Когда этот аудит, он имеет место быть, и когда его можно предлагать, или когда он может быть необходим. У нас на практике, как правило, уже заказывают эту услугу после проведения обыска, после начала какого-то уголовного производства, да, когда уже эта боль вся видна непосредственно. Было у нас несколько случаев, когда люди позаботились об этом до, да, то есть понимая, что потенциально где-то может возникнуть какая-то проблемная ситуация, да, они заказывали до, но все-таки обычно эта история происходит, когда уже пришли, все изъяли, сотрудники увольняются, все счета заблокированы и арестованы. Я немного расскажу о необходимости, о том, что как, да, как понять, что все-таки вот этот вот уголовный комплаенс, уголовную проверку, ее лучше проводить до и заранее. Я немного расскажу о тех потерях, расскажу несколько кейсов, которые в Украине, и не только в Украине, заставили бизнес закрыться из-за того, что они вовремя не смогли отреагировать или на репутационные риски, или они не смогли финансово удержать компанию после тех потерь, которые они понесли в связи с уголовным производством. Ну вот, например, теряют имущество и технику. Да? Очень распространенная история, когда приходят на предприятие, изымают всю компьютерную технику, и когда к нам, как к адвокатам, приходят и говорят, верните нам эту компьютерную технику. Первое, что нам нужны документы на технику, что эта техника принадлежит предприятию. В 90 случаев из 100 эта техника не принадлежит предприятию. И документы или на каких-то ФОПов далеко забытых, или их просто вообще нет. Что полностью нивелирует факт того, что мы даже получим гипотетическое право пойти в суд и попросить вернуть эту технику. Да? И таким образом мы можем говорить о том, что если пошли какие-то запросы или пошли вызовы на допрос, мы можем поднимать уже этот вопрос. Если мы, изучая фабулу дела, мы видим, что потенциально могут прийти с обыском, да, мы можем уже говорить о том, что необходимо проверить, поставлена ли техника на баланс, куплена ли она надлежащим образом и так далее, кому она принадлежит. Таким образом, даже если технику изымут, суды, очень много позитивной судебной практики, когда суды все-таки возвращают эту технику, и это имущество можно признать временно изъятым. Один из кейсов компания «Репка», многие, я думаю, из вас слышали, был кейс,
пришли с обысками, изъяли, арестовали все. В результате они что-то вернули, что-то не вернули, аресты поснимали, но в итоге компания была вынуждена закрыться. Да. Это как пример там, реальных кейсов, которые то есть, поможет показать реальный риск. Да, что мы не просто говорим о гипотетических угрозах, а мы показываем реальный пример бизнеса, который был вынужден закрыться. Репутационные потери. В этот блок мы включаем достаточно большой кусок информации, который касается работы с сотрудниками. Потому что это одно из важных составляющих любого бизнеса, так как один неправильно уволенный сотрудник может создать очень много проблем для компании. У нас был один кейс, из-за которого обратился к нам клиент для проведения аудита, потому что они уволили сотрудника, разошлись не очень хорошо. Этот сотрудник начал писать статьи в интернете о том, что компания уклоняется от уплаты налогов, работает с не совсем незаконными вещами и так далее. Да? Клиент, понимая, что это для него репутационная потеря, понимая, что он может владеть какой-то информацией, которую он может исказить и предоставить не в том объеме, в котором мог бы следствию, и для компании может быть последствия, он обратился к нам, мы провели ему этот аудит, эту историю, да? Мы посоветовали, как общаться, как работать с сотрудниками, как увольнять непосредственно, как построить коммуникацию, как сглаживать, как выявлять проблемы. Мы проработали эту историю, ну, естественно, мы проработали истории, то, с чем остался сотрудник, да, как с этим быть, как нивелировать дальнейшие риски, чтобы компания не несла существенных убытков и потерь, если все-таки правоохранительные органы решат проводить активные действия в виде обысков, арестов на имущество и так далее. Мы проработали блок по серверам, мы проработали блок по имуществу непосредственно всему, которое у них было. Потом. Далее также кейс, который касается непосредственно изъятой техники. Вот. Который касается изъятой техники непосредственно. Также мы еще затрагиваем блок коммуникаций на данный момент, что является, по нашему мнению, очень важным элементом. Мы используем очень много мессенджеров сейчас в современном мире. Мы используем почту, мы с многими общаемся, и очень много информации содержит сенситив характер. И мы анализируем полностью, каким образом общаются сотрудники, через какие способы коммуникации, надлежащие, ненадлежащие. Мы некоторые моменты выделяем, да? Как правило, мы выделяем топ-менеджмент, мы выделяем рядовых сотрудников, обычных менеджеров. Вот. Разделяем и рекомендуем каждому индивидуальное решение. Но хочу обратить внимание, что эти решения, они должны быть максимально просты. Потому что предложить идеальное решение можно, но если оно будет сложным, оно никогда не воплотится в жизнь, и оно будет очень красиво смотреться, да, для клиента, как продажная история. И, возможно, даже вы попробуете запустить эту историю с клиентом, но в 99% случаев она работать не будет, потому что есть человеческий фактор, люди к чему-то привыкают, и это должно быть простое решение. И эти истории должны работать. Также рекомендовано проводить тренинги для персонала, но тренинги с обучающим элементом, да, это какие-то физические действия. Ну, не бить сотрудников, не обижать, конечно, но то есть вот есть один из таких общих принятых правил, это правило чистого стола. Когда на столе не нужно оставлять пароли, вроде бы все о нем знают давным-давно, и все его понимают, все взрослые, образованные, умные люди. Но если ты в будний день пройдешься по офису, да,
Ну, 80% или там 50% в зависимости от специфики работы вы найдете. То ли пароли, то ли какие-то важные записи, то ли какие-то документы, которые не должны находиться в том месте. Да. Поэтому в нашем понимании эффективная история – это фактические проверки. Да. Мы приходим вот и условно изымаем, да, эти документы, которые находятся у сотрудников, и потом проводим разбор полетов. Да, и рассказываем людям, каким последствиям это могло бы привести, если бы это были бы не мы. Ну а здесь нужно также очень осторожно перед проведением данных проверок всегда принимать решение, стоит ли их проводить, потому что коллективы разные, ситуации разные. И здесь очень важно не напугать людей, да, потому что если у компании все спокойно, все хорошо, тут начинаются какие-то проверки, ходят какие-то люди, изымают документы, потом вызывают на ковер, рассказывают о каких-то уголовных последствиях, да. И сотрудник даже может задуматься, как бы, подожди, вроде же была нормальная компания, я работал, все было хорошо, тут какие-то уголовные истории, да. То есть, как бы, здесь всегда нужно очень осторожно и очень внимательно предлагать что-то нужное, что-то важное и, так сказать, не навредить. Мне подсказывают, что у меня закончилось время, поэтому благодарю за внимание. Будут вопросы, обращайтесь. Спасибо, Эльнора, большое. Я лично для себя подчеркнул вот много таких нюансов юридического маркетинга из доклада Элеоноры. Я признаюсь, я дважды стажировался в Соединенных Штатах Америки, около 20 адвокатских фирм. Мы проходили на двух побережьях, но даже для меня теперь стало интересно, что нужно организовывать практику уголовного комплаенс, предлагать клиентам продукты, на которых рассматривать кейсы уголовно-правового аудита бизнес-процессов, осуществляемые практикой WCC с рекомендациями лоеров нашей компании. Спасибо. Следующий наш докладчик. Вам слово. Спасибо. Доброго дня, шановні колеги. Якщо презентацію вивести на екран, будь ласка. Дмитро Машениць, Investor Hills Vesta. Зараз хвилиночку, презентація буде виведена. Дякую за можливість виступити, дякую всім попереднім спікерам за досить цікаві доклади і змістовну інформацію. Хотіла би звернути увагу сьогодні на такі аспекти, в тому числі і проблематики, які є у захисті активів, в тому числі проблемних. Так склалося на сьогоднішній день, що наша компанія є одним із лідерів NLP-кредитів і проблемних активів, які є у які реалізовуються і фондом гарантування вкладів фізичних осіб, і іншими банками. І, звісно, виникає ряд проблем щодо захисту, в тому числі активів проблемних. Моя доповідь буде розподілена на три етапи. Перший етап – це захист активів, що що у випадку набуття права власності кредитором, зараз хвилиночку вибачаюсь, трошки тут. О, дякую. У випадку набуття права власності шляхом державної реєстрації прав, в тому числі за статтями 37 та 38 Закону України про іпотеку. Всім відома ця проблема. В зв'язку з тим, що законом про іпотеку передбачається таке право, передбачається можливість кредиторам реалізувати своє право на реєстрацію, зокрема на нерухоме майно, яке перебуває у власності іпотекодавця за відповідними кредитними та іпотечними зобов'язаннями. Однак на практиці виникає ряд проблем, в тому числі і щодо неотримання повідомлень про усунення порушень, неналежним чином його вручення, непроведення оцінки або проведення оцінки, але визначення невірної ціни у оцінці перед реєстрацією. І це призводить, звісно, до ряду судових спорів про скасування державної реєстрації після зміни до господарського процесуального кодексу. Це, звісно, частіше господарські справи про скасування державної реєстрації, в зв'язку з тим, що це пов'язано з речовими правами на нерухоме майно.
Є відповідна судова практика у презентації наведена постанова Великої Палати, в якій зазначається все ж таки мета направлення такого повідомлення іпотекодавцю і, звісно, відповідний його порядок його направлення. Позитивна практика з точки зору Великої Палати Верховного Суду і, відповідно, є ряд інших постанов, в яких також деталізується порядок вчинення все ж таких реєстраційних дій. Звичайно, що реєстрація права власності за іпотекодержателем предмети іпотеки виникають ряд питань і, відповідно, в даному випадку ряд судових спорів, в тому числі і господарських, сьогодні перебувають у провадженнях господарських судів. Однак ще ми стикаємося з рядом проблем після реєстрації права власності на даний об'єкт, коли фактично кредитор набуває права власності, виникає ряд проблем, зокрема з особами, які орендують це майно. Стаття 9 Закону України про іпотеки каже нам про те, що будь-які договори оренди, які вкладаються без погодження іпотекодержателем, вони є нікчемними. Однак на практиці виникає ряд питань, коли після реєстрації права власності за кредитором з'являються відповідно орендарі, які починають, звісно, цим питанням деколи маніпулювати і кажуть, що порушуються їх права. Однак ми повідомляємо про те, що такі договори є нікчемними, і якщо орендар, звісно, ну, він має право орендувати це майно, якщо він був орендарем, він може звернутися за новим договором оренди. Однак це правило призводить до відповідних судових спорів, якщо орендарі не погоджуються вкладати договори, а все ж таки намагаються залишити ті умови оренди, які були з попереднім власником. Ну, щодо позасудового набуття права власності на рухоме майно, тут можна спорити досить довго. Відповідно, є різна судова практика, і відповідно, на нашу думку, необхідно дотримуватися всіх вимог, які визначені законом України про іпотеку, належним чином направляти повідомлення з врахуванням строків, з врахуванням проводити оцінку, яка відповідає дійсній ринковій вартості даного майна, і вживати всіх заходів щодо відповідно закону набуття права власності на таке майно. Колеги казали, що тут є ряд і кримінально-правових, скажімо так, аспектів, то наведу приклад на нашій практиці. В 2020 році кредитором було набуто право власності на нерухоме майно, відповідний комплекс. Боржник, іпотекодавець колишній, дізнавшись про те, що було зареєстровано право власності за кредитором, відповідно вчинив не зовсім законні дії, звернувшись до, як колеги казали, реєстраторів, які, скажімо так, не досить законним шляхом діють, і на підставі підробної ухвали одного з господарських судів, як потім виявилось, такої ухвали взагалі в природі не існує. Однак на підставі цієї ухвали, нібито за підписом судді і відповідно початку суду, було зареєстровано право власності за фізичною особою. Як виявилось, потім реєстратор порушив усі норми, не перевірив наявність у єдиному державному реєстрі судових рішень даної ухвали. І ухвала абсолютно абсурдна, як можна ухвала визнати право власності на об'єкт нерухомого майна за фізичною особою. Ну, всі юристи розуміють, що такого не буває. І було зареєстровано право власності, і були порушені права кредитора. Наскільки мені відомо, у 2021 році був набрав законної сили вирок суду, про якого було визнано винним державного реєстратора у вчиненні таких дій. І відповідно там, наскільки мені відомо, реєстратор визнав свою вину і пішов на угоду зі слідством і, відповідно, даний вирок набрав законну силу. Наступний слайд стосується набуття права власності в межах виконавчого провадження. 16.07.2021 року було прийнято зміни до Закону України про іпотеку та Закону України про виконавчі провадження.
яким було синхронізовано норми закону, зокрема статті 49 про іпотеку, яка є спеціальною, та статті 61, там, по-моєму, 62 ще, про виконавчі провадження. Це стосується набуття права власності стягувачем на майно після перших, ну, іпотека держателя, набуття права власності на підставі акту про реалізацію, виданого державним або приватним виконавцем, якщо протягом 10 днів іпотека держателя, він же стягувач у виконавчому провадженні, виявив таке бажання. Раніше на практиці також це було питання дуже досить спірне, і виникало ряд судових спорів, яких відповідно іпотекодавці оскаржували акти свідоцтва про права власності і державну реєстрацію. На мою думку, позитивно є також наведена постанова Великої палати Верховного суду травня 2021 року, в якій зазначено про можливість набуття права власності за кредитором, і розписано, що таке набуття, приймання у власність на підставі акту можливе навіть у виконавчому провадженні, де просто здійснюється стягнення заборгованості. Тобто, якщо це не звернення стягнення на предмет іпотеки рішення, а просто стягнення заборгованості. Ну, тут також виникає ряд моментів, зокрема, проблем з... Якщо це нерухоме майно, то все зрозуміло, а якщо, наприклад, це комплекс ЦМК або це комплексний предмет іпотеки, до якого можуть, або застава, до якого це може бути рухоме майно, торгівельні марки, торгівельні назви, то виникає проблема з його реєстрацією. З тим, що відповідними порядками не передбачено реєструвати на підставі відповідного акту приватного виконавця або державного виконавця відповідні рухоме майно. Тому також на практиці виникає ряд проблем з реєстрацією такого майна і відповідно, це є також проблема. Ну і останній момент – це новела Кодексу законів, Кодексу України з процедур банкрутств і стаття 81, якою передбачається набуття права власності з кредитором на заставне майно після перших повторних торгів на майно, яке належить і іпотекодавцю. Тобто також передбачається, бачите, щось слайд тут, передбачається також набуття права власності на нерухоме майно. Також в нашій практиці є приклад набуття права власності після перших повторних торгів на єдиний майновий комплекс нерухомого майна, щодо якого здійснилася відповідна процедура ліквідації боржника. Ну, це якщо коротко, підсумовуючи, скажу, що, звісно, захист, в тому числі проблемних активів, на сьогодні є досить такою темою спільно актуальною, тому що виникає ряд практичних питань і проблем у виконавчому провадженні, в межах справи про банкрутство, і права кредитора часто порушуються відповідними колізійними нормами, які, на нашу думку, потребують також регулювання, і відповідна судова практика, будемо сподіватися, буде регулювати ці проблеми. Дякую. Дуже дякую, Дмитро. Ми нарешті відійшли від слова рейдерство страшного, але ми до нього повертаємося в наступній доповіді. Олександр Сидоренко, да? Олександр Сидоренко, партнер Олександров і партнерс. Будь ласка. Можна дам мою зобразити? Добрий вже вечір, скоро ночі. Понимаю, що вже всі устали, чесно говоря. На панель з ним чоловік дуже багато, тому що я вже, извините, на шостому вже просто. Тому... Скарження реєстраційного рейдерства. Ну, воно у вас 8, так що 6 нормально. Дякую. Зараз ще 20. Я зараз розумію. А от це і далі. Я ось понял. Пожалуйста. Обычно я всегда скажу из классического понятия рейдерства, который был принят еще в Соединенных Штатах.
Да, там на самом деле оно возникло не из таких отношений, которые мы для себя представляем, эти рейдерства, когда в масках, с автоматами, к вам кто-то врывается, в это время их человек переоформляет через государственную регистрационную службу документы, в это время еще кто-то там что-то делает, и еще и правоохранительные органы подключились, нет, это все было немножко по-другому. Они просто-напросто за пределами воли собственника бизнеса, да, скупали это. Скупали акции. И фактически в определенный момент это и есть. Вот отсюда пошло понятие рейдерства. Кстати, понятие вот именно рейдерства регистрационного я впервые услышал, кстати, вот от офиса, действительно. Я до этого никогда не слышал, для меня это тоже было общее рейдерство, я в рамках этого, но вот регистрационным рейдерством это назвал на моей памяти именно офис противодействия рейдерству, криминалисту. Поэтому, ну действительно, они так вот выделяют его в отдельный вид, наверное, с ними стоит согласиться, да, потому что все-таки это один из видов, можно и так сказать, что в него входит, что вот сам, скажем так, автор, который это все придумал, как он его, что он говорит, что подпадает под этот термин. Под этот термин подпадает исключительно совершение, завладение каким-то имуществом путем внесения сведений в реестры. Да, в это два реестра. Первый реестр прав на недвижимое имущество. Второй это реестр именно предприятий, учреждений, организаций. В чем для меня когда происходит подобного рода действия, то мы, в принципе, всегда, ну, в принципе, любой адвокат всегда готов реагировать на такие действия, когда он понимает, о чем идет речь. В офис противодействия, я не буду говорить, рейдерству, мы не часто обращались один раз, и этот раз для нас был, ну, скажем так, не совсем позитивный, но там были объективные причины. Действительно, я не могу не согласиться с офисом, потому что они действительно были правы в этом. Процедура была следующая. Два собственника спорили фактически за бизнес. К сожалению, классика не мы создавали это юридическое лицо. И классика такая, что, как назло, 2 по 50, понимаете? И вот ты хоть подпрыгни, а у всех одинаковые права. И одни пытаются забрать часть, ну, абсолютно, давайте честно, как говорится, рейдерским путем, потому что, например, другие у них тоже рейдерские. Поэтому у меня понимание, там, вот, кстати, к вашей беседе, да, там, рейдерство, антирейдерство, ну, на какой стороне? Я всегда на стороне тех, кто борется с рейдерством, потому что это мои клиенты. А, на самом деле, никто не понимает, никакое рейдерство не возникает просто так, его просто нет. Вот, чтобы вот просто оно вот возникло, потому что кто-то чего-то кому-то захотелось. Где-то есть какие-то договоренности, обязательства, из которых и протекает это, скажем так, практически в некоторых моментах незаконное действие. Каким же образом противодействовать? Ну, противодействовать, да, вот как бы ни было, действительно наши правоохранительные органы работают, особенно органы государственного расследования, очень плохо. Это правда. Заставить зарегистрировать, что-то внести, начать проводить следственные действия. Если вы не будете их заинтересовать другим образом, непосредственно, скажем так, ну, я думаю, все мы понимаем, каким образом необходимо заинтересовать, то они, к сожалению, будут работать очень плохо. У меня просто в данной, вот тоже точно так же в этом же кейсе, оппонент имел возможность заинтересовать правоохранительные органы, и они работали идеально. Было два заявления в антирейдерскую комиссию. Они работали действительно прекрасно с той стороны. Обыска просто прям по два раза, по одному месту. Не важно, это все в норму главного процесса прекрасно. Честно говоря, да, там удалось зафиксироваться, то есть ничего не получили, ничего не изъяли, потому что, как говорится, все было на тот момент находилось не в том месте, куда они приходили с обыском, они там изъяли, понятно, какой-то мотлох, который им оставили.
Но это то, что касается действительно вот, доклада госпожи Леону. Она абсолютно права, что такие действия надо делать обязательно, то, что она говорит. Когда вам надо фиксировать, вам надо проводить какие-то определенные мероприятия с предприятиями, куда еще не пришли. Потому что куда пришли, ну что уже, ты работаешь по факту, ты догоняешь. Статьи, которые, скажем так, возбуждаются, ну, я думаю, тоже для кого не секрет, 205.3, 206 со значком 2, иногда возбуждаются 90, 191, ну там уже кто, у кого, насколько хватит фантазии. Защищаться действительно, ну, о сроках уже тоже рассказал представитель офиса противодействия рейдерству. Действительно, 60 дней не успели, ну, никто не запрещает вам обращаться в суд. После этого срока, пожалуйста, обращайтесь. Там есть и другие немножко, вот, если бы я мог ее проплацать, сроки. Есть немножко другие сроки, которые и там процедурность, куда, в какой орган, местный орган, либо в орган, скажем так, центральный, обращаться по каким вопросам, ну, фактически, когда это, ну, это все знают, есть порядок, есть, скажем так, обращение, четко расписано у них действительно хороший порядок обращения, что должно быть указано, где, шапка, как, даже подписать, скид, датки, дополнение надо приложить, это все у них есть. Эффективный механизм противодействия рейдерству только тот, который вы, скажем так, можете контролировать. Это можно абсолютно честно, поверьте. Мы же тут разными высокопарными словами говорить, можем обижаться на суды, на первую, вторую инстанцию, можем обижаться на Министерство юстиции, на прокурора, на милиционера, который расследует дело, да, там орган досудебного расследования. Но, к сожалению, знаете, вы же не в Соединенных Штатах живете, там тоже свои проблемы есть. Мы живем все в Украине. Все мы адвокаты, мы все приспосабливаемся к этим всем обстоятельствам, в которых мы существуем. Можем рассказывать все, что угодно друг другу, можем рассказывать все, что угодно нашим клиентам. Насколько мы правы, строить правые позиции, выписывать, ну, живем. Но это действительно только проблема клиента. Только проблема клиента наша, мы на этом зарабатываем деньги. Поэтому, я же говорю, для нас это, правильно вы сказали, это работа. Мы просто работаем с этим. Никаких других действий мы рядом, мы не теряем ничего. Чем больше работы, тем лучше. Делаем аудит до по уголовке мы людей сопровождаем, потому что прекрасно. Обращаемся в офис противодействия, тоже хорошо. У нас все это хорошо. А как быть бизнесом, ну это вопрос больше политический, чем юридический. Спасибо. Большое спасибо Александру. Хочу поблагодарить всех наших докладчиков. Я считаю, это специалисты высочайшего класса с огромным опытом, знаниями. И спасибо, что вы поделились с нами своими мыслями по защите активов. От себя я скажу, как-то докладывал на одном из подобных юридических мероприятий, тоже с Виктором, по-моему, мы выступали. Тоже разработал 15 первых шагов после обнаружения рейдерства. Соглашусь с коллегами, первый шаг, это все 15 описывать это долго, но первый шаг, наверное, это подача заявления об уголовном правонарушении. Как показала наша практика, самый жесткий, быстрый способ воздействия на рейдеров – это уголовный процесс и одновременная подача в Минюст, в антирейдерскую комиссию. В суд подавать нельзя, потому что в антирейдерскую комиссию потом не подашь. И только потом, после антирейдерской комиссии, если постигнет неудача, бывает такое, то тогда подавать уже в суды, прежде всего это обеспечение иска, потом через 10 дней, да, иск. Ну а как показала наша практика, вот эта дубинка, грубо говоря, уголовного процесса, самые быстрые аресты активов, чтобы они не пошли по рукам, это все-таки уголовный процесс. Ну и благодаря Минюсту действительно можно быстро, если улыбнется удача в лице Министерства юстиции, в антирейдерской комиссии, то быстро они и примут решение, и его исполнят. То есть чем Минюст
Классно. Большое спасибо. У кого какие вопросы? Мы договаривались. Да, очень кратко просят организаторы, потому что время. Спасибо вам. Говорите к кому и формулируйте вопрос. Вопрос, наверное, подсудности. Если, допустим... Это к Ирине Дмитриевне вопрос, да, судей Верховного суда. Ирина Дмитриевна, к вам вопрос, если можно. Если была, допустим, жалоба в антирейдерскую комиссию, был определенный результат, до этого были проведены регистрационные действия, например, смена учредителя, смена директора. Вот смотришь практику, подаются и в хозяйственный суд, и в административный, приватно-правовой, материально. Куда подавать? Тут подсудность какая? Если была смена учредителя и смена директора одновременно, вроде как и материальные, и в то же время и смотришь, и в административный подают, если можно. Ну, на сьогодні треба подавати до господарського суду, і господарський суд буде це розглядати. Тобто, те, що я казала, що не стосується, ну це стосується там наказу Мін'юсту, це зараз ми вирішуємо це питання юрисдикції, але загалом поки є практика, згідно якої треба подавати до господарського суду. Тому що якщо ви будете подавати до адміністративної юрисдикції, то це вам будуть казати, можуть розглянути. В нас зараз є така, ну, така ситуація, що деколи адміністративна юрисдикція такі спори розглядає, на жаль. Тобто у нас 100% визначеності в даний час немає. А можуть і закрити, і сказати, що ви не туди звернулися, от з таким мотивуванням, як ви тільки що процитували позицію Великої Палати. Є дві позиції Великої Палати. Одна каже, що це адміністратив, до адміністративного можна звертатися, інша позиція до господарського. І... Ну, треба застосовувати позицію, яка діє пізніше, і в мене є тільки ще те, що стосується наказів Мін'юсту, остання позиція була десь, напевне, лютий 21-го року, де знову ж таки зазначено, що це повинно бути або господарська, або цивільна юрисдикція. Дякую. Ну, це стосувалося, я хочу ще звернути увагу, це стосувалося закону про реєстрацію прав на нерухоме майно. Це не корпоратив. А корпоратив, як я вже казала, у нас таке питання трохи підвішене, але зараз ми на шляху вирішення. З вашого дозволу я також доповню трохи відповідь. В частині того, що Міністерство юстиції може приймати як наказ про задоволення скарги, так і наказ про відмову. І нас дуже часто суди адміністративні аргументують свою підсудність саме з того, що оскаржується наказ про відмову в задоволенні скарги. В тих справах, про які йде мова наразі, в тому числі і Великої Палати, саме йшло про задоволення скарги. І тому і застосовувалася господарська юрисдикція, і була господарська або цивільна юрисдикція, і тому була така аргументація. А в нас ще бувають і відмови, і на даний час при відкритті провадження суди першої інстанції застосовують принцип, що це відмова і це порушення саме в діях Міністерства юстиції як суб'єкта владних повноважень, а тому це належить і до предметної юрисдикції саме адміністративних судів. Дякую. Ну, ми вимушені закінчувати нашу зустріч, нашу сесію. Дуже дякую вам за увагу. Рекомендую, хто не встиг задати питання в такому офіційному порядку, підходьте, користуйтесь, що наші доповідачі ще не пішли, а щоб піти, їм треба пройти деякі шляхи. Користуйтесь, задавайте питання вже в кулуарах. Дуже дякую всім.